Стара система оповіщення, вона 60-х років випуску, вона своє вже відпрацювала, відпрацювала свій технічний ресурс, вичерпала свій технічний ресурс, вона енергоємка, багато містима, тобто займає багато місця і не дозволяє виконати всі функції щодо оповіщення, вибіркового оповіщення, тільки централізовано всіх і вся. А нова система, вона малоємка, на базі сучасних комп'ютерних технологій, дозволяє переключати ТВ-телебачення у FM-радіостанції, що стара не дозволяє. Дозволяє надавати інформацію по GSM-каналах, а стара не дозволяє цього зробити.